На Покрову під вінець. У Хмельницькому просто неба відгуляли подільське весілля. З короваєм, автентичними піснями та запальними музиками. Фестиваль вуличної їжі «Проскурівські смаколики» вчетверте зібрав гостей на етнографічно-гастрономічне свято. Цього разу темою фесту стало традиційне подільське весілля. В жовтні, як завжди, як правило, це період весілля. Ми вирішили, що треба зробити щось таке надзвичайно веселе, а найголовніше, щоб головним атрибутом нашого теперішнього свята був каравай. І ми, власне кажучи, це здійснили, ми зробили конкурс караваїв. Я щаслива від того, що відвідали нас каравайниці з різних районів. На Проскурівське весілля господині привезли десяток короваїв. Тут вам традиційні, з барвінком та калиною, та більш сучасні, прикрашені солодкою мастикою, випеченими з тіста квітами та мережкою. Над кожним каравайниці працювали не одну годину. Кажуть, рецептура традиційна. Та у кожної господині свої секрети. Треба його 3 рази парити тісто. От розчиняєте, парите, яєчка запарюєте, тоді воно скисне, туди оп'ять парите. Місити треба декілька разів, щоб воно насищувалося тим повітрям і не тріскав, не лопав. Кожен коровай він не повторний, але щоб він вдався гарно, звичайно, я стараюся з гарним настроєм, з позитивом. Буває, що з піснями, буває з молитвами, по-різному до цього підходиш. Обряд випікання весільного короваю під традиційні українські пісні демонстрували і учасники фольклорно-етнографічних гуртів із півночі та півдня області. Ніхто не вгадає, що в нашому короваї і вода кринична, і мука пшенична, і сімки п'яє, уже ловець як мало. Не лише подивитись, а й скуштувати запашний весільний хліб змогли усі гості, що завітали на фестиваль «Проскурівські смаколики» у парк імені Тараса Шевченка. 4 караваї скуштували. Ну як вам наші подільські караваї? Дуже смачні, ви знаєте, супер, супер класні. Добрий? Добрий. Дався? Дався. Ще чекайте свого покушаю, бо то я купляного. Ну, теж добрий. Виготовлено відмінно. І якість відмінна. Я щиро вдячний за каравай. Та яке ж весілля без нареченої? А на проскурівських смаколиках їх було аж 12. Показ весільних суконь зібрав чи не найбільше глядачів. На святі не обійшлося і без вишуканих страв та новинок з меню кращих ресторанів Хмельницького. Тут можна було скуштувати страви як за стародавніми подільськими рецептами, так і оригінальні наїдки кухонь країн світу. І усе це під запальну музику та танці.